Ви думаєте, що ми прийшли у церкву помолитися? Ні, ми прийшли на фестиваль писанок. Пасха вже у Києві. У самому центрі столиці у Чистий четвер розпочалося свято. За умовами фестивалю всі писанки, які представлені в Києві, спершу пройшли конкурсний відбір. І тільки кращі вирушили до столиці. Загальна кількість писанок, які представляють регіональні особливості країни, становить понад 30 тисяч. І ще близько 20 тисяч використані для створення унікальних арт-об'єктів. У резиденції Святого Миколая діє окрема унікальна виставка писанок народних майстрів України. Поруч з резиденцією працює пасхальний арт-простір. Протягом місяця народні майстри та флористи-дизайнери будуть проводити майстер-класи з писанкарства. Окремо на Софійській площі облаштована дитяча зона. Зокрема, встановлена карусель та інші дитячі розваги. Маленьких відвідувачів заходу чекає також казковий лабіринт із сіна. Родзинкою фестивалю є шестиметрова писанка біля входу в Софію. А от що думають про фестиваль кияни та гості столиці. Ну, фестиваль писанок мені завжди подобався. Завжди яскраве таке свято з враженнями. Нас переповнюють особливі почуття. Я думаю, що якраз кожна родина може замовляти бажання. Головне бажання – це мир в Україні. Бачите, сьогодні такий день, який подарував нам Господь, аби свято було на 100% в серці кожного українця. Спасибі вам. Дякую. Стела Шабліовська, Настя Калита, спеціально для епізодів.